Перед голосуванням – хвилина мовчання. Нею розпочали засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Делегати вшанували пам'ять загиблих у теракті. Саме так в кулуарах ООН називають катастрофу малайзійського Боїнга. Зайнявши місця, члени засідання одразу беруться голосувати. За створення Міжнародного трибуналу з розслідування причин аварії рейсу проголосували 11 із 15 членів Радбезу. Утрималися Китай, Ангола та Венесуела. А далі сталося очевидне – Росія наклала вето. Жодні гучні авіакатастрофи не потребували трибуналу, наголошує постпред Федерації ООН Віталій Чуркін. Як приклад наводить іранський аеробус, збитий американським кораблем 1988-го, та збитий над Чорним морем українськими військовими російський літак 2001-го. Способна ли це слідство устояти проти агресивного пропагандистського фона в средствах масової інформації? Способна ли воно видержати пресинг очевидного політичного заказу, когда заранее называются причины катастрофы и виновные. Причем такие заявления делают в том числе и руководители некоторых государств, входящих в следственную группу. З різкою критикою кремлівської позиції першим виступив глава української МЗС Павло Клімкін. На його думку, йдеться про кримінальну відповідальність, а не політичні забаганки влади. Тож займатися підміною понять просто злочинно. Йдеться про персональну відповідальність убивць 300 ні в чому невинних людей, тому дуже шкода, що одна країна, я про Росію, продовжує змішувати ці несумісні теми. У штаб-квартирі ООН не втримується від різких висловлювань. Зухвалою та неприпустимою назвала поведінку Російської Федерації міністр закордонних справ Австралії, наголошуючи, за спинами кремлівських карників злодіям не сховатися. Не ховав емоцій і головний доповідач засідання – малайзійський міністр транспорту. Винуватці трагедії гадають, що можуть заховатися за російським вето, та вони не уникнуть правосуддя. Замість того, аби підтримати справедливість та прозорість, деякі члени Ради безпеки просто дають шанс злодіям лишитися безкарними, тим самим ставлячи під загрозу безпеку цивільної авіації над зонами конфліктів. Попри поразку Ради безпеки, ініціатори створення трибуналу – Нідерланди, Малайзія, Україна та Австралія – заявили. Справедливості домагатимуться на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Та вже зараз можна святкувати перемогу, бо ж результати голосування довели. Міжнародна спільнота таки на боці України. А після російського вето сумнівів щодо ролі Москви в страшній трагедії більше не залишається.